Салям алейкум, в эфире программа Channel Studio, и сегодня у нас в гостях украинская фольк-певица, создатель уникальных музыкальных проектов, исследователь украинской фольклорной музыки Сусана Карпенко. Салям алейкум, хошки ильданас. Алейкум салям. Как настроение? Прекрасно, чудово. Сусана, вот вся ваша жизнь связана с украинским фольклором. Расскажите, с чего все началось? Ну, професійно я вже почала займатися цим, коли навчалася. Коли була студенткою і навчалася я на кафедрі фольклору в університеті культури. Але до того був досвід
ну, так склалася доля, що я потрапила в Київській музичній школі, потрапила в фольклорний ансамбль, який вела Ірина Клименко. На той час вона була учасницею гурту «Древо», а гурт «Древо» в нас в Україні – це першопроходець, можна сказати, і засновник оцього фольклорного саме руху відтворення автентичних пісень. І так от мене доля звела з цією людиною, яка привела мені любов до фольклорної музики, до традиційної фольклорної музики. З нею я почала в експедиції перші їздити, мені на той час було років 16, мабуть. І мої ровесники дивувалися, що я, вони там собі займаються, ну, десь там пішли погуляли чи щось там, не знаю, слухають сучасну музику, а я оце днями вдома сижу і слухаю фольклор, і просто від нього пруся, і мені настільки воно до душі було. Ну, і таким чином от я почала займатися, цікавитися, і потім уже в професійній діяльності теж багато їздила, досліджувала, записувала в експедиціях. Ну і зараз продовжую, вже роблю якісь трошки трансформації, ну і так далі. Свой вяничек по столе, не упадне мой цу на лоне, общимиго мой ты ой честь до себе, а не хце я твоего вянка ни тебе. Потурне я свой вяничек по столе, не упадне моей матце на лоне, общимиго моя мамко до себе, а не хце я твоего вянка ни тебе. Вяничек по столе, не упадне моему братку на лоне, общимиго мой братишку до себе, а не хце я твоего вянка ни тебе. Потурне я свой вяничек по столе, не упадне моей сестры на лоне, общимиго моя сестра до себе, а не хце я твоего вянка ни тебе. Вяничек по столе, не упадне моему яшку на лоне, общимиго мой ященю до себе, общиме я твой вяничек и тебе. Сейчас в вашей жизни несколько проектов, очень ярких, интересных. Расскажите, пожалуйста, о них. Вони всі, можна сказати, дуже різні, але їх об'єднує все ж таки фольклорне начало, те, з чого я починала. Звичайно ж, перше я хочу сказати про гурт «Божичі», який ми разом з моїм чоловіком Ілею Фетисовим вже 19 років ведемо і займаємося і репертуарною частиною, і художньою частиною, ну, власне кажучи, і організаційною. Гурт «Божичі» досліджує традицію, відтворює і співає традицію лівобережної України. Переважно це от Полтавська, Чернігівська, Дніпропетровська, ну і, в принципі, прилеглі області. І намагаємося це співати саме в тій манері, притаманній традиційним
Тобто в тому стилі, який притаманний цій території, не змінюючи нічого, не додаючи, а от просто от як беремо, так і відтворюємо. І в цьому є теж для нас великий інтерес – збереження стилістики. Також такі якби відгалудження, гілочка така від Божичів – це дитячий ансамбль «Райгородок», яким я також вже багато років займаюся. І він мені також дає натхнення, тому що це дітки. Вони настільки щиро це все сприймають і настільки люблять теж і цю музику, і співають. Тому у нас з ними, правда, тільки один диск є, ми записали, але всього вже є. Всього один, у некоторих взагалі його немає. Колядки щедрівки ми зробили, і це наше досягнення, можна сказати, на даний момент. Ну і, звісно ж, ті, що підростають, вони, хто, скажімо так, складається, ну, найсильніші, найкращі, вони потрапляють до Божичів і вже формують молоде покоління. Божичів – молодше покоління. Це теж дуже так, ну, насправді це логічно. Скажіть, а часто міняються учасники Божичів? Взагалі, от ви существуєте вже 19 років. Так, ну, звичайно, перший склад, від першого складу в нас лишилося троє людей. А решта – це вже такі молодші, але такі теж завзяті дуже. Ну і намагаємося, стараємося зараз теж їх так, як то кажуть, як квочечка курчаток, знаєте, так їх долучити. Собрати. Ось, ну от такі два проекти. А ще для мене це взагалі відкриття, робота з театром, з акторами. І якось це в моєму житті вийшло несподівано, але це дало мені якийсь новий погляд на музику, новий погляд на контекст, якому може фольклор звучати. І був дуже цікавий експеримент. Була вистава в театрі, в Національному театрі імені Івана Франка «Райське діло» за мотивами новел Малковича, Івана Малковича. І там я працювала з акторами і працювала з вивченням фольклору з ними. Ми з ними вчили фольклорні пісні, виключно там, ну, практично там авторської музики не було, фольклор. І потім це все війшло в таку, в канву вплилося вистави і вийшло дуже класно. Наступний експеримент – це була вистава, де режисером був, попередня вистава режисер Андрій Приходько, а наступна вистава – режисер Дмитро Богомазов, і це була вистава за новелами Стефаника. І там для мене це була знакова вистава, вона до сих пір іде на малій сцені театру Франка, тому що там я почала писати вже якісь перші свої невеличкі аранжування, якісь вже придумувати щось. Тобто мене ця діяльність надихнула чомусь на створення музики. І потім була ще одна вистава, знову ж таки, з Андрієм Приходько, нещодавно, досить, ну як, це можна сказати, може вже по мірках і давно, ну в вересні була прем'єра ще однієї вистави вже за Кальдероном, Педро Кальдероном «Життя – це сон». Це така іспансько-українська версія і по музиці, і, ну взагалі. І для мене це також було дуже цікава була робота, тому що там я також вже працювала як композитор. Тобто я хочу просто сказати, що театр, він іноді ось таким чином може на людину вплинути. Тобто він кожному щось може вказати якусь доріжку і якось розвинути. Ходи, мати, по ганку, ходи, мати, по ганку, візірає від ранку, візірає від ранку. Та все ручки привертає, та все ручки привертає, невісточки визирає, невісточки визирає. Thank you.
молоді, да співає молоді. Была ли работа с актерами непосредственно? Звичайно, це була виключно робота з акторами, а також із співаками хору театрального і з оркестром. Частково, не з всім оркестром, але з частиною оркестру. Ви були дирижером? Ну, я була як... Тобто я прописувала для них партитури, я частково з ними працювала, розбирала це все. Ну і диригентом я в такому сенсі не була, але відчула трошечки цей момент. Насправді мені дуже це сподобалося. Тому що коли ти написав навіть невеличкий там шматочок, і потім, коли ти чуєш, як люди це виконують, то тебе просто, ну не знаю, це шикарне відчуття. В цьому щось є. Ви таке дітище ваше. Так, так. І, звичайно, для мене сама робота саме з акторами, вона також багато дала в плані, ну як це пояснити, такого досвіду і музичного, і якогось... психологічного чи що, спілкування, робота, поєднання, тому що актори – це актори, вони трошки, в них специфіка інша. Але коли ми з ними вчили пісні, я більшого віддачі от, при навчанні пісням я ніде не зустрічала. Вони настільки включалися, вони просто всім тілом і всі, повністю всім своїм существом, як то всім єстіством, вони просто видавали таке, що ну неймовірно. Тобто вони мене теж надихали. І я пам'ятаю, як я їхала з цих репетицій, там 5 годин репетируємо, потім я їду додому в метро і раптом мені починають приходити якісь мелодії. Я там бігом їх давай чи на телефон наспівати, приїжджаю додому, бігом їх там це. Ну тобто надзвичайний процес був, шикарний. Ось, ну і... А ночі просипаєтесь? Бувало, що це просинаюсь від того, що мені вже там мелодія якась прийшла, і давай же ж треба ж зафіксувати, бо ну встану зранку вже не пам'ятатиму, так? Тобто надзвичайно цікава ця робота. Ой, на горі сухой дуб, ой, на горі сухой дуб. Я в долинею решу, я в долинею решу. Подає милий голосок. Ой, як же мені голос дать, ой, як же мені голос дать. Висадує вершу, шайки шум'ють, в саду вішеньки шум'ють, в саду вішеньки шум'ють. Об нас людей говорять, і про тебе, про мене, є про тебе, про мене. І що ти є, ходиш до мене? Коли ходиш, то й ходи, коли ходиш, то й ходи. І поговорой не роби. Бо то серце поговор, бо то серце поговор. Я
не твоя, ты не мой. І ще я хотіла би сказати про моє нове місце роботи, тому що я в своєму житті проєкти театру – це проєкти, тобто це не є постійне місце моєї роботи. Божичий райгородок – це також проєкти життя, це не є державна робота, це, скажімо, така творча складова. Ось із усіх робіт, які були в мене державні, це викладацька діяльність в переважній більшості. Зараз це робота, яка в мене зараз офіційна, так? Це найкраща з усіх, які були. Я працюю в Національному центрі народної культури, музеї Івана Гончара. І тут зійшлося все. Де ми сьогодні? Де ми, власне, і знаходимося? Це приміщення музею. І хоч звучить саме слово «музей», воно зразу ж накладає певне розуміння, так, що це за заклад, але от перша та назва «Центр національної культури», він розкриває суть, що тут саме відбувається. І тут якраз відбувається все, чим я в житті займаюся. Тобто це і музика, це і експедиційна діяльність, і фольклор, це і викладацька діяльність, це експерименти музичні, це концерти, тобто це все, те, що чим я займалася в житті, просто, ну так, як хобі, тепер воно стало ще й моєю офіційною роботою. Тобто, правильно я розумію, ви виступаєте від музею? Так, ми робимо тут якісь, робимо заходи, ми робимо вечори, скажімо, присвячені якомусь конкретному там календарному святу. Ми робимо такі проекти, я їх можу назвати як, знаєте, корпоративного характеру, але це не в такому значенні. Тобто це такі, наприклад, Андріївські вечорниці в нас були, вони були розраховані на таку молодь там айтішників, якихось іще когось. Тобто люди прийшли, тому що тут їм запропонували сучасну версію, як можна от провести, тобто з усіма традиційними складовими, з кусанням калети, з традиційними танцями. Але люди прийшли, ну, щоб вечірку зробити в такому стилі, наприклад. От побути і по, як це, парубки з дівчатами познайомитись, там, разом поспівати, потанцювати. Ну, тобто надзвичайні якісь такі речі відбуваються. От, і такого різного багато експериментів. Також у нас проходять ночі в музеї. Це взагалі окрема тема, тому що це просто, ну, ми мали досвід, у нас була ніч танцю, це було на дворі, це була величезна така, такий майданчик вибудований навесні, спеціально, так? Це було в травні, якраз дні Києва, коли. І на цьому майданчику всю ніч люди танцювали, на сцені грали музики, вони мінялись періодично гурти. Грали традиційну музику українську. Скажіть, а от сусідство з церков'ю? Ну, насправді, тут така висока стіна, і звуково, якщо воно в дворику в нас відбувається, то, в принципі, воно, це ж не то, що децибели там такі високі. Це традиційна народна музика, там немає такого. Там склад інструментів струнні, і там невеличкий якийсь барабанчик, і все. Тобто, жива музика, ці танці, і в музеї всередині була нічна екскурсія. Тобто люди з ліхтариками ходили, розглядали експонати, про кожен експонат саме цікаве їм була якась розповідь така. От, потім була музична кімната, де люди заходили і тут співали вживу традиційні українські старовинні пісні, наприклад. І вони могли просто постояти, послухати. Ну, тобто це була якась така... Інтерактивна музика. Такий інтерактив. В принципі, в Європі цього вже дуже багато, і цей досвід ми намагаємося перейняти. І хочемо стати таким центром, ну, потужним в Україні, в Києві, в принципі, вже він набирає таких обертів, що тут багато всього відбувається, і намагаємося, щоб рівень був відповідний. От у мене питання. Є ли тут такі підрозділення кримсько-татарське? Все-таки кримські татари – це частина українського народу? Звичайно. Я думаю, що цей підрозділ, він у нас буде представлений. По-перше, у нас тут вже і виставки були кримсько-татарські. Я навіть співала на одній з них, на відкритті. У нас була виставка кримсько-татарської кераміки. Це було, я пам'ятаю. А так само, я думаю, що вона буде представлена у нас в фондах, в архіві. Тобто фонди матеріальний. Скажімо, вироби. Я думаю, що там вже є частина речей. А так само нематеріальне, тобто колекція музики. Бо я сама, власне, і була в експедиції якось біля Євпаторії, такий поселок Ісмаїл-Бей. І от там ми колись були в експедиції, трошки записали фольклору, тобто будемо збирати з різних архівів, також матимемо такий підрозділ кримсько-татарського фольклору. Ось, так що, я думаю, звичайно, звичайно. У нас це все вже майже є. Thank you.
персінка дай, а на себе басе джилай. Узак іргек із персінка дай, а на себе басе джилай. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую і вам. З вами була програма Jungle Studio. Оставайтесь на телеканалі АТР. Слушайте хорошую музику.